Дорогие друзья, новый 2023 рік еще настає. Ми зустрічаємо у дуже важкій ситуації. Під час військових дій, яке веде Російська Федерація на території України. Нехай новий 2023 рік стане роком перемоги, миру над війною. І нехай ніколи знову не повториться це безглуздя та смертоубивство. Людини 2 мільйони 800 тисяч років. Людство має прогресувати, а не деградувати. Є багато мирних способів вирішення міжнародних конфліктів, політичних, економічних, дипломатичних. Вбивати один одного – це злочин проти людства та людяності. В ієрархії життєвих цінностей на першому місці стоїть саме життя. Його збереження та продовження. На другому місці – сприятливі умови життя. Це соціальна справедливість та екологія. І лише на третьому місці – національність, релігія, мова та інші форми культури. Якщо не буде живих людей, не буде і культури, яка має умовний характер і створюється самою людиною. Давайте в новому 2023 році нарешті зрозуміємо, що найголовніше – це людське життя. Це людське життя. І дбайливо ставимося один до одного. За мир, товариші, у новому 2023 році. Вітаю вас з Новим роком! Дорогі товариші, новий 2023 рік ми зустрічаємо в дуже тяжкій, трудній ситуації, коли Російська Федерація веде воєнні дії на території України. Пусть новий 2023 рік стане годом победы мира над войной. И пусть никогда не повторится это безумие и смертоубийство. Человеку 2 миллиона 800 тысяч лет. Человечество должно прогрессировать, а не деградировать. Есть много мирных способов решения международных конфликтов. Политические, экономические, дипломатические. А убивать один другого – это тяжкое преступление перед человечеством и человечностью. В иерархии жизненных ценностей на первом месте стоит сама жизнь, ее продолжение и сохранение. На втором месте – создание благоприятных условий для жизни. Это социальная справедливость и экология. И лишь на третьем месте стоят национальность, религия, язык и другие формы культуры. Если не будет человека, то не будет и культуры. Культура создана человеком и носит условный характер. Давайте в новом, в 2023 году наконец поймем, что самое главное – это человеческая жизнь. И будем бережно относиться друг к другу. С новым 2023 годом! Желаю вам счастья, мира и благополучия. Dear friends,
We are celebrating the upcoming new year, 2023, in a very difficult situation. During the hostilities waged by the Russian Federation on the territory of Ukraine, may the new year, 2023, be the year of the victory of peace over war. And may the madness and murder never happen again. Man is 2,800,000 years old. Humanity must progress, not degrade. There are many peaceful ways to resolve international problems, political, economic, diplomatic. Killing each other is a crime against humanity. In the hierarchy of life values, life itself is preservation and continuation comes first. In second place, favorable living conditions. It is social justice and ecology. And only in third place is nationality, religion, language, and other forms of culture. If there are no living people, there will be no culture, which is conditional and created by the people themselves. Let us finally understand in the new year 2023 that the most important thing is human life. And let us take good care of each other. A happy new year. Jan E. Elenis Hayirli Olsun. Aziz Vatan Dashlar.